Нагадування спілкувалися руками, нога здравилася близько не наступати, ви ще тут обійшли ви змія, бо каже Господь за те, що поклав надії на мене. Я визволю, захищу його, бо він знає ім'я моє, буде скликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю, прославлю, доме життя, буду розбирати спасіння моє. Боже, коли мої немочі відкрилися на мене останні частини, і уста підступні говорять про мене слова неправди, слова мене ненависті зусиль оточують мене і постають проти мене без причини. За любов вони ворогують проти мене, я ж молюся, віддають мені злом за добро і ненависть, за любовою. Постав над ними нечистивого, і диявол нехай стане праворуч нього. Коли стане на суд, хай він вийде осужений молитви, буде за гріх. Нехай діє, нього будуть короткими достоинства переміючи, діти хай будуть сиротами, дружина його вдовою. Будуть вони плакати та просити хліба, будуть винені з домів. Хай Бог шкодавець цього забере в нього ще чужі розтягнуть добро його. Хай не буде йому заступника, ніхто не приголубить царі його. Нехай згинуть ці нащадки, вже наступне покоління, ніхто не згадає імені його. Нехай згадають перед Господом беззаконня батьків його, рік матері вони були очищені. Нехай будуть вони по цей час перед Господом, і він знищить спромпан про них на землі, за те, що він виявив милості, переслідував людину бідно беззахисно, засмучено серцем, щоб убити її. Він полюбив прокляття, воно прийде на нього, не поважав благословення, воно дійшло від нього. Нехай воно одягнеться прокляття, не наче одежу, нехай йде воно, як вода отрубу, як олива кості його. Нехай буде воно, як одіж, яку він одягається, як кольця, яким він завжди підперезується. Ось така відплата від Господа ворога моїм, і тим, що говорить зло на душу мою. Ти, Господи, Господи, захисти мене заради імені Твого, бо блага милість Твоя. Спаси мене, бо я знеможний, бо і серце моє поранене мені. Я зникаю, як тінь, що відхиляється, страсаюся, як та сарна, що гонять її. Коліна мої знесили від посу, і тіло моє зовне без поживи, і стає поспіховий скрбляний, і ті, що дивляться на мене, похитують головами. Допоможи мені, Господи Боже, мій, спаси мене з милості Твоєї. Нехай пізнаю, що це Твоя рука, що це Ти, Господи, вчинив. Вони приклинають, а Ти благословив. Вони нападають, нехай будуть посоромлені. Раптом, нехай розбудять. Одержувати сподоби, церкву Твою святу, село це, храм цей святий, від усіх злих обставин дозволяй, і мир та спокій їм дари, тобі з беззначальним Твоїм Отцем, і пресвятим і благим, і єдиносущним Твоїм Духом, єдиному єстві славу Богу, завжди подяку приносити, і славословити, і оспівувати сподоби. Слава Тобі, Боже, благоїднику наш, на віки віки. Премудрість, Пресвятая Богородиця, спаси нас, честнішої керовини, незрідняно знанішої церкви, що без істиня Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос істинний Бог, моя душа, і мати, святих храмів, які Твоя Господи, приготовлено на святих наших, святих храмів, і святих храмів, святого, архієпископа Кирила, честь і славу, храм цей носить. І всі святі свої помилися серцем і голові, і чоловіки люди. Амінь. Майбутніх поколінь для дітей, для внуків, для правнуків, всіх, хто буде жити в цьому селі. Це свято величної справедливості Божої, що Господь управив сьогодні без бійки, без крові, без тих чи інших прокльонів, уйти вам, вірним Богові людям, у цей святий храм. Щоб ви чули молитви, які несуться з душі і з розуму. Так як колись апостол Павло казав, моліться так, щоб ви розуміли кожну молитву. І кожна мова благословенна Господу. Нікого ми не проганяємо. Хай ті люди, які ходили до Московської, хай приходять і моляться. Тому що ми всі Божі люди, ми всі Його сини і дочки. І всі хочемо бути під Його крилом і під Його благословінням. Тож, будьте мирними, покажіть, що ми з вами не такі, як ті орки, які напали на нас. Що ми християни.
Ми прийшли сюди не для того, щоб бити когось, ображати когось, когось щось віднімати. Одна жіночка казала, ви в мене церкву забираєте. Тому то вона ж тут, я ж не привіз з собою крани, там, валки і не забираю, не поліз в церкву вашу. Ваша церква тут, ходіть, моліться, раді Богу. Я не прийшов забирати, я прийшов для того, щоб ви молилися на своїй рідній солов'їй українській мові, яку розумієте, яку знаєте, яка буде литися не тільки з душі, а й з серця, і з розуму, так як колись і казав апостол Павло. Є така ікона Архангела молитви, і там написано ще в'язю, старою в'язю Святківської Русі, «Немліші, аще що ділиші, що глаголіші, да не в огріхті буде молитва твоя». Це якщо перевести, думай про те, що ти говориш, що ти робиш і як ти молишся. Щоб не була молитва твоя, тобі зберіг. Знаєте, що ті всі неправди, або, як кажуть, брехні, Господи простив в святому храмі, не підуть на користь тим, хто це говорить. Тому що кожна мова, є народ, є мова, є нація, є культура, значить вона благословенна Бога. П'ятидесятниця прийшла для того, щоб усі розуміли, що Господь милостивий до кожного народу. Господь управляє нами. Як Він сам сказав, не ви мене вибираєте, а я вас. Тому ми, українці, гордий народ, великий народ із святою величною історією, яку ми повинні берегти, пам'ятати. Тому що хто не пам'ятає минулого, той не має майбутнього. Тому дай Боже вам молитов у цьому храмі. Мирним, спокійним, для того, щоб якнайшвидше настала не просто мир, а перемога. Наша перемога над тим лютим ворогом, який прикидався нам братом, тим Каїном, який встромляє нам ніж у спину, щоб справедливість таки восторжествувала на нашій землі. І не було, як казав Шевченко, на цій землі ворога і супостата, а буде мир і мати. Хай ця молитва завжди буде з вами. Ця молитва буде завжди з вашими дітьми, з тими хлопцями, за яких ми молимося. Щоб ви всі стали на суду Божому по праву сторону і сказали, ми твої, Господи, ми з тобою, ми завжди у молитві за всіх. Божої ласки, молитов архістратіга Михаїла, в честь якого цей храм є. Тобто він є покровителем вашого села. Дай Боже нам усім скорої перемоги. А вам тихої, мирної молитви в вашому храмі, на вашій землі, у вашому рідному селі. Хай Господь благословляє і покриває всіх вас. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Ви запросили мене бути на такому великому дійстві, коли торжествує істина і правда. Ми повинні пам'ятати, що Бог не в силі, а в правді. Нас силою забрали колись цей храм, тому що цей храм був український. Але сталося так, як сталося, що Московська церква силою віджала. Так, як віджала колись митрополію. І сьогодні твердиться не якесь насилля на церкву, як нас хотіли звинуватити, а відтворюється Божа істина. Український народ отримує дане йому Богом право молитися своєю рідною мовою. Я теж був час, коли переходив з слов'янської на українську, і замітив різницю. Коли на Великий піст людей було в церкві повно. Я спитав їх, чому ви раніше не ходили? Вони сказали, батюшка, ми нічого не розуміли, нам було не цікаво. А тепер стоїмо і плачемо, бо скільки негарних вчинків розкриває цей молитва. Зараз ми, як казав отець Андрій Пустогар, зійшли в піст. Так, час для покаяння, час для роздумів, як вибрати це перед Господом. Я їх просив сьогодні виправлення. Просив, щоб вони схаменулися і зійшли зі шляху того, який благословив їхній патріарх Кирило, шляху вбивства. Вони сьогодні забувають, що вони священики, і гріх той, який він поширює, вбиваючи українців, через благословіння, лягає і на них. Тому що війна почалася не зараз, 24 лютого, а війна почалася 24 січня 2014 року, коли Російська Православна Церква на чолі із допомогою митрополита Онуфрія привезли у Крим дари волхвів, святиню Велику Православну, а з ними і Гіркіна, можете це побачити, привезли і боєприпаси. І це розвезли по всій Україні. Вони ще тоді почали готуватися до війни і почали війну. Але сьогодні ми повинні розуміти, що храм Божий – це не місце, де повинна проливатися кров, де не місце, де ми повинні благословляти на вбивство, не місце, де повинні проклинати один одного. І ось сьогодні я дякую вам всім,
що і Богові дякую, що все пройшло в нас з любові, мирно, спокійно. І хочу побажати одного, щоб цей храм розростався, щоб ви дійсно показували свою віру і бажання змінитися, бажання помогти нашим хлопцям на передовій, бо найбільше вони чекають не їсти, не пити, не щось одягнутися, найбільше просять молитви, щоб їх не забували. Моліться, укріпляйтеся молитвою, і хай вам Бог помагає у ваших справах. Дякую вам. Дякую вам. Тому старшому священку теж даємо слово, ви ж всі знаєте. Знаємо. Йосип. Не можу, щоб не заплакати. Я вам дякую. Ви були зі мною, як я тут прийшов у 79-му році, коли мене убили у Мурманську. Я 3 роки лежав. Убили мене жиди. Але то був генерал. І я проти них сказав слово. Але там був гіпноз. І я не знав, я молодий був. Мені було 37 років. Отже, розлупили мені черепа. Білоруська приносила мене на святий вечір. 7 січня святити квартиру. Ноги її, ноги її літа, ноги її, ноги її літа, ноги її літа, ноги її літа, ноги її літа, ноги її за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Ноги її, ноги її літа, ноги її, ноги її літа, ноги її літа, ноги її літа, ноги її літа, ноги її. Чекам і чоловікам, ходіть на службу, слухайте її. Дуже слухайте і моліться разом з священником. Ви знаєте, давніх давен, колись приїжджав з Константинополя, був такий прокуратор, кілька в Росії, через Україну. В нього записка так, було в запису, що поки їхав по тоді назвали Малоросію в Росії. Поки їхав крос Малоросію, навіть у притворі жінка стояла з книжечкою і молилася. Тільки заїхав в Росію, як на площаді поприв'язаний сиді. А сиді площі поп'яний, так. Так, то будьте якраз отак, як було по історії, щоб ви були грамотні, як у житті, так і в молитві. Беріть, привеземо літературу. Все буде, щоб українська мова велася у вас не тільки з душі, а і з розуму, щоб ви розуміли, тому що Отець Небесний чує всіх. Якщо ми молимося щиро, то тоді Він почує. А якщо ми молимося і не знаємо, про що ми просимо Господа, це буде так, ляпати Богу. І, по суті, те саме лицемірство. Тому приходьте і моліться так, щоб це було щиро, щоб це було від серця, від душі і від вашого розуму.